Доброго вечора, 20.30, в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин, в студії працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. Покарати винних у загибелі внаслідок ДТП 11-річної дівчинки вимагали учасники мітингу у Хмельницькому. Хмельничани щеплюються від грипу, на безкоштовну вакцинацію мають право пільговики. Мешканцям п'ятиповерхів в обласному центрі відключили опалення через несправність комунікацій. Покарати винних у загибелі 11-річної Софійки Чорнобай внаслідок ДТП за участі легковика та мотоцикла вимагали сьогодні учасники мітингу на Майдані Незалежності в обласному центрі. На площу, за словами мами загиблої Наталії Чорнобай, зібралося понад сотня людей. Присутні на мітингу поліцейські нарахували трохи більше – 50. Водій легковика, громадянин Туреччини, 21 жовтня перетнув кордон з Румунією. Водій мотоцикла під домашнім арештом, каже мати загиблої дитини Наталія Чорнобай. Чого домагалися мітингувальники та що з того вийшло, дізнавалася Леся Боровець. На Майдані на акцію підтримки батьків загиблої Софійки зібралися близько 50 учасників, кажуть правоохоронці, які слідкували за порядком. Люди підходили на площі після початку акції протесту. Домагалися, за словами матері загиблої Наталії Чорнобай, справедливого розслідування. Я звертаюсь до всіх, до громадськості, я звертаюсь до народних депутатів, під стінами яких ми зараз знаходимося, щоб вони цю справу взяли під контроль. Звернутися до прокурора Хмельницької області, звернутися до начальника головного управління поліції, щоб вони взяли під контроль слідство. Ми вписали звернення вже кругом, відіслали їх в електронному вигляді, в письмовому вигляді разом з нашим адвокатом. Я думаю, ці звернення дійдуть і до поліції. Присутній на акції протесту Олександр Климчук каже, дізнався про неї з соцмереж. Ця така подія резонансна, вона сколихнула і все місто, і всі соціальні мережі. На місці отої маленької, красивої, гарної Софійки могла бути чиясь інша дитина. Знайома мотоцикліста, учасника ДТП, яка теж прийшла на акцію, каже, хлопець не перевищував швидкість. Він повертав з пропуською, там не можна було розвинути швидкість дуже велику. А зазвичай як він їздить? Він не перевищує прямо зазначеної норми. А яка зазначена норма? 50. Продовжили акцію під стінами обласної прокуратури. До протестувальників вийшли виконуючий обов'язки прокурора області Сергій Ромась, його заступник Олександр Мартинюк та процесуальний прокурор Роман Нараган. Говорять, в разі доведення вини всі причетні до ДТП понесуть відповідальність. Якщо доведуть вину громадянина Туреччини, то він понесе покарання у своїй країні, каже тимчасово виконуючий обов'язки прокурора області Сергій Ромась. Коли ми зберемо належні докази, які будуть свідчити про вину цього, про наявність складу злочину в діях цього турка, ми спрямуємо відповідні матеріали в Турецьку Республіку для того, щоб йому оголосили підозру. Після повернення цієї підозри ми спрямуємо виділені матеріали в порядку перейняття, і він буде притягнутий до відповідальності в Турецькій Республіці. Це є конвенція, яку підписала Турецька Республіка і Україна. Щодо дій слідчого, котрий, за словами матері Софійки, допитав громадянина Туреччини як свідка, а не учасника ДТП, ініційоване службове розслідування з тимчасовим його усуненням від слідства, каже тимчасово виконуючий обов'язки начальника слідчого управління Хмельницької області Олег Сліпчук. Процесуальні керівники надали таке право змінити. Зараз ми з урахуваннями службового розслідування в будь-якому випадку відсторонимо слідчого. І я прийняв рішення сьогодні, погодив його з керівником головного управління на час службового розслідування, також відсторонимо керівника відділу дорожньо-транспортних пригод, який безпосередньо контролює роботу цього слідчого. Леся Боровець, Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, 19 жовтня 11-річна Софійка Чорнобай стояла біля світлофора на перехресті Старокостянтинівського шосе та водопровідної, коли автомобіль протаранив мотоцикл, який понесло на дитину. Від отриманих травм дитина померла в лікарні. Випадок ботулізму зафіксували на Хмельниччині. Про це повідомила лікар-анестезіолог відділення анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької міської інфекційної лікарні Руслана Данік. За її словами, у відділенні інтенсивної терапії перебуває пацієнтка з Дрежнянського району. До лікарні потрапила у вкрай важкому стані.
Вона не може ковтати, в неї порушення зору, тобто двоїння в очах іде. Відповідно, вона тривалий час вже не вживала їжі, так як не може ковтати. І дуже характерні закрипи. Дане захворювання часто викликається, коли люди вживають в їжу непридатну для споживання. Основним лікуванням даного захворювання є це введення протибобутуліністичної сивороватки, антитоксину. Вводиться антитоксин, який нівелює дане захворювання. Стан на сьогоднішній день мінімально вже покращився. Оголосили про підозру лікарю-анестезіологу, який порушив посадову інструкцію та самостійно оперував хвору з класичною трахеостомією. Вона після операції померла. Згідно з інструкцією, лікар мав залучити до проведення операції спеціалістів лор-відділення. Про це розповідає начальниця сектору комунікації Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, медику може загрожувати обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років за частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність». Поліцейська додає, що за результатами проведених слідчих дій та судово-медичної експертизи тіла померлої, слідчі встановили причинно-наслідковий зв'язок між оперативним втручанням і смертю оперованої. Відключили опалення мешканцям будинку на проспекті Миру, 86 у Хмельницькому, що в мікрорайоні Виставка. Про це повідомила хмельничанка Валентина Максимчук, яка там проживає. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Валентина Максимчук мешкає у будинку на проспекті Миру, 86. Розповідає, його обслуговує керуюча компанія «Домком Хмельницький» та 2 роки надає їм послуги. Каже, за цей час тарифи компанії збільшились. Лічно у мене 47 метрів, я плачу 156 гривень. Ага. А починала я платити, було 95. Валентина Максимчук проживає на 5-му поверсі. Каже, після ремонту даху в квартирі стало холодніше. «Домком як нам ремонт зробили? Взяли. Домком як нам ремонт зробив? Був шар 15 сантиметрів утеплювача, потім був вже сам дах. Домком взяв, все зняв і наклеїв просто євроробіроїд. Стало ще холодніше, ніж було». Жінка додає, 28 жовтня будинок опалювали, наступного дня опалення вимкнули. «Запалили, відключили, тому що кажуть, що у нас не готово. У нас тече як вінтіль». Мешканка будинку на проспекті Миру, 86, Наталія Тереконь, каже, аби не було підтоплення, жителі за власні кошти поміняли частину труби у підвалі. Жінка додає, на 5-му поверсі будинку тріщини під стелею. На них працівники управляючої компанії поставили маяки. Анатолій Борщенко мешкає в будинку на Старокостянтинівському шосе 3А/1. З рік ми воюємо з домкомом для того, щоб вони нам якось допомогли. Слава Богу, каналізацію зробили. В кінці закінчення роботи каналізаційних магістраль, яка йде в підвалі будинку, поржавіла, тому що до того було багато води, і вона поржавіла, її прорвало. Коли ви зверталися в домком, що вам відповідали? Просто обіцянки. Через 2-3 дні, через тиждень. Анатолій Борщенко додає, чекати не можуть, бо будинок має тріщини та може завалитись. Тому на ремонт підвалу мешканці самостійно зібрали кошти. Ми кошти зібрали навіть, щоб зробити взагалі ремонт в підвалі. Ну, якусь трубу купити, якийсь цей. Ну, наскільки домком, правда, відмовився, сказали, що ви проплачуєте, на вашому рахунку будинку є кошти, і ми за кошти будинку будемо виконувати. Ну, вони подали заявку водоканал на трубу, а кошти не перерахували. Заступник Хмельницького міського голови з питань житлово-комунального господарства Анатолій Нестерук каже, мешканці можуть обрати іншу керуючу компанію. Саме більше скарг надходить поки що в міську раду і до виконавчого комітету. Це від приватної компанії «Домком», яка обслуговує мікрорайон Виставка. Вони конкурс виграли, але, на жаль, ті обіцянки, які обіцяли, воно не завжди підкріплюється конкретними справами. Право мешканців вибирати зараз управителя. Міська рада, тільки виконавчий комітет один раз призначає, і ми свою місію виконали в 2018 році. Після цього кожний житловий будинок сам вправі визначити собі управителя, хто буде обслуговувати той чи інший житловий будинок. На обслуговуванні керуючої компанії «Домком Хмельницький» знаходиться 123 будинки, каже представник компанії Анатолій Яблуков. Житловий фонд дуже багато часу обслуговувався не досить належним чином, то
На сьогодні пріоритет віддається тим будинкам, де дуже складна ситуація. В ціні на послугу управління, в розрахунку ціни, закладався поточний ремонт, який передбачає заміну конструктиву або комунікації до 10%. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Поки репортаж готувався до ефіру, директор комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій повідомив, в будинку на проспекті Миру, 86, опалення ввімкнули. Представник керуючої компанії «Домком Хмельницький» Андрій Яблуков додає, за адресою Старокостянтинівське шосе 3А/1 відправили майстра. Сьогодні вчителі початкових класів вперше складали незалежне оцінювання. Учасниця тестування, вчителька Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Бігус розповіла, тестування було непростим та, каже, не шкодує, що вирішила скласти цей іспит. І додає, що в початковій школі працює вже близько 20 років. Це було не обов'язково, але мені було цікаво спробувати свої сили. Я не шкодую, що я зареєструвалася, тому що це дало можливість додатково попрацювати над собою, удосконалитися. І я думаю, що це піде на користь всім, хто зареєструвався. Найважчими були питання, які не стосувалися професійної діяльності вчителя, каже Ірина Бігус. Але сподівається на високий результат, бо готувалася до тестування майже рік. Це був комплексний тест, який включав в себе і фахову майстерність, загальні знання з предметів, які вивчаються в початковій школі, щодо впровадження нової української школи, інклюзивного навчання. Нагадаю, сьогодні в Хмельницькому вперше відбулося незалежне тестування для вчителів молодших класів. Це пілотний проєкт. Участь у ньому брали вчителі Хмельницького та області. Про це розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Тестування фахових знань і вмінь вчителів початкових класів тривало 180 хвилин. Тест складався зі 100 завдань. Максимальна кількість балів, які можна набрати – 100. 231 пацієнту в Хмельницькому міському центрі сімейної медицини номер 1 на сьогодні зробили щеплення від грипу. Про це розповіла заступник головного лікаря Тетяна Лісова. За її словами, безкоштовно зробили щеплення можуть пільгові категорії населення. Всі інші – за власний кошт. Це кабінет сімейного лікаря у центрі сімейної медицини, що в мікрорайоні Дубове. На огляді перед щепленням родина Слита. Брати Петро і Тарас, сестра Дарина. Їх виховує одна бабуся. Тому робити щеплення будуть дітям безкоштовно. За ці 3 роки нам поспіль давали щеплення, за допомогою яких ми ще навіть не хворіли грипом. Оскільки я навіть навчаюся в закладі, де дуже часто хтось хворіє, за ці 3 роки я ніколи не хворів. Після обов'язкового огляду – процедурний кабінет, де роблять щеплення. Процедурна медсестра Леся Остапова каже, вчора протягом дня звернулись близько 8 пацієнтів. Чоловік 5 може бути за власний рахунок, от вчора в нас було десь так приблизно, і 2-3 за наш рахунок, за рахунок центру. Сімейний лікар Олександр Кантоністий каже, що на щеплення люди приходять самі. І також багато запитують, ми їм рекомендуємо, де придбати вакцину, бо, на жаль, у нас тільки вакцина безкоштовна для певних категорій осіб. Це діти-інваліди, малозабезпечені діти. Інші придбають вакцини, якщо потрібно, за власний кошт. В мережі аптек вона є доступна. Для пільгових категорій Центр первинної медико-санітарної допомоги вже закупив вакцину, розповідає заступник головного лікаря Тетяна Лісова. 2 тижні тому ми закупили вакцину для пільгових категорій дітей 100 вакцин. Це було би призначене для дітей з особами з інвалідністю, також сім'ями АТО і малозабезпеченими дітьми. Із 100 вакцин вже використано 62 вакцини. Якщо за власні кошти, на сьогоднішній день у нас зроблено 169. Заступник завідувача Хмельницької міської комунальної аптеки «Віола» Тетяна Новак каже, наразі в Україні зареєстровані 2 види вакцини від грипу. На даний момент в Україні зареєстровані 2 вакцини від грипу. Вакцігрип «Тетраспліт», виробник Франція, Санофі Пастер, і GC-Flu, виробник Корея. Закупили ПМСД-1 і ПМСД-2, також достатню кількість вакцин, і люди купляють за свої кошти. В наявності в аптеці «Віола» є вакцина «Ваксігрип» «Тетраспліт», ціна її 319 гривень, GC-Flu в наявності нема. Додає. Вакцинуватися потрібно зараз до початку епідемії, тому ми стараємося, щоб на даний
даний момент, поки епідемії немає, в нас була вона в наявності. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 100 тисяч гривень виділили з міського бюджету на виготовлення ескізу парку «Подільський», що на розі Львівського шосе та вулиці Західно-Окружна. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Та додає, що ескіз проєкту показали жителям Південно-Західного мікрорайону. Для того, щоб створити дійсно якісне місце для відпочинку мешканців Південно-Західного району, ми замовили цього року попередні передпроектні пропозиції з візуалізаціями в сучасних архітекторів. Пройшли дві стадії обговорення, і десь, я думаю, до кінця місяця ми вже отримаємо акт виконаних робіт з кінцевими пропозиціями, яким чином розбудовувати далі парк Подільський. Василь Новачук каже, навряд чи вдасться зробити капітальний ремонт парку Подільський за один рік. Цей проєкт планують втілювати поетапно. Амбулаторії загальної практики сімейної медицини відкрили в селі Петрашівка Віньковецького району. Заступниця голови районної адміністрації Світлана Павлишина розповідає, обслуговуватиме заклад 1875 жителів Петрашівки, Яснозір'я, Пирогівки і Фащіївки. Працюватимуть в амбулаторії лікар, для якого передбачене житло поряд, а також фельдшер, медичні сестри та водій оснащеного автомобіля «Рено». В медзакладі є швидкісний інтернет і сімейний лікар зможе надавати телемедичні послуги. Зі слів заступниці голови райдержадміністрації, будувати амбулаторію в рамках програми «Доступна медицина» почали торік. Її вартість – 8 мільйонів 120 тисяч гривень. З державного бюджету пішло 7 мільйонів 308 тисяч, майже 85 тисяч з бюджету Петрашівської сільської ради. Співфінансування з місцевого бюджету склало 812 тисяч гривень. За словами заступниці директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Наталії Федів, це 7-ма нова амбулаторія на Хмельниччині. До кінця року, каже посадовиця, мають відкрити ще 20 таких медичних закладів. 4 золоті медалі здобули хмельничани на чемпіонаті України серед юніорів та на Кубку Поділля серед дорослих з кульової стрільби. Змагання відбувалися в Вінниці. 250 учасників взяли участь у чемпіонаті України та Кубку Поділля. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, Хмельниччину представляли 11 спортсменів. Наші юніорки у складі Старканій Маргарити, Бондар Софії і Гилевич Крістіни приймали участь у двох вправах – стрільба з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені. Обидві вправи вони впевнено виграли, а в особистому заліку відзначилась Гілевич Крістіна, вона була першою і другою. Таркані Маргарита двічі була третьою. Успішно виступили і наші юніори. Команда в складі Баблюка Дениса, Красоти Давида і Рабічука Ігоря теж виграли обидві вправи. А в особистому заліку Баблюк Денис був двічі другим. Це були останні змагання цього сезону, додає Петро Бардецький. За підсумки року, це вже рік у нас якби спортивно закінчився, то ми маємо більше 100 медалей з чемпіонатів України, 15 медалів маємо з чемпіонату Європи, 4 рекорди Європи, 2 рекорди України. На цьому наш випуск завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски і матеріали ви знайдете у соцмережах. До побачення.